подходим ли мы к какой-то совсем уж опасной критической черте? И как от нее отступить? Кто и что для этого должен сделать? Я считаю, что мы действуем в правильном направлении. Мы защищаем свои национальные интересы, интересы наших граждан, наших людей, повторю еще раз. И другого выбора, кроме как защита наших граждан, у нас просто нет. Но мы готовы договариваться со всеми участниками этого процесса о приемлемых каких-то развязках. Но это их дело. Не мы же отказываемся от переговоров, а они. Сегодня миллионы людей відзначають Різдво за Григоріанським календарем. Я ще раз вітаю усіх, хто святкує саме зараз цими днями. І хочу, щоб ми з вами зараз ще раз подякували разом, причому подякували усім тим, хто і цими днями, і в будь-який інший час робить все, аби ми з вами могли жити. Жити своїм життям і у своїй країні. Дорогі українці, залишилось кілька днів цього року. Ми маємо бути свідомими, що наш ворог спробує зробити цей час для нас темним і складним. Росія програла цього року все, але намагається компенсувати свої програші зловтіхою своїх пропагандистів після ракетних ударів по нашій країні, по нашій енергетиці. Я знаю, що темрява не заважатиме нам проводити окупантів до нових їхніх поразок, але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог. Ще раз, будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності. Хлопці, посміхайтесь. Ми ж не такі, як це ні. Ну, просто будні робочі дні. Дадим стране угля? Так точно. САУ-2 С-3 віджата у російського окупанта, який драпав з території нашої держави, з Харківської області, і саме доблесна 127-ма бригада територіальної оборони захватила цей трофей, відремонтувала, взяла боєкомплект і ці подарунки, які вони готували для нашого міста Харкова, для наших воїнів Збройних сил України. І зараз віддасть ці подарунки їм назад. Отбой! Отбой! Вправо! Правей! Ниже! Давай, опускай! Опускай, опускай! Практически чуть больше снаряд. Радиоцит. Город Москва, все понятно. Заказчик. Минобороны Российской Федерации. Говорят, что снаряда нет. Слышали? Все очень просто. У нас с ними что-то старое. Горят бубновые, я сбегу. А что с Вашковой там посередине? Точно ми бачили там. Було намагання противника перетнути державний кордон України, саме тому змушені були відповідати і захищати нашу державу. Все, на этом все закінчилось. Ну, я где-то слышал, но такого ж нет. Покажи. Где написано? Тільки в більш активній фазі з використанням артилерії. Да, як... Трошки нам заважає, ви бачите, погода, яка на сьогоднішній день, і туман, і слякоть, і тому техніка трошки грузна, тому, в принципі, в цьому є свої певні проблеми. Але, повірте мені, в ближайшому майбутньому, я думаю, що вся територія буде звільнена, і, в принципі, ми далі не запустимо цього ворога за поребрики державного кордону. Один патрон 45, це 5 років, діва, камон. Зараз камера та інше, що може запускатися до того, щоб вражати, да. Я середу. Пане Клане, покорно вішіть. Слава Україні! Героям слава! Найскоріше перемоги і однозначно безпеки в нашій країні. Дякую. Служу українському народу. Служу українському народу. Дякую. Бригади і командири військових частин зараз на нараду до командуючого. Ну,
нас еще ремонт в квартире, холод. 6 или 5 градусов у меня в квартире. Какой Новый год? Просто хочется мира и все. Чтобы все жили спокойно, потому что у нас у всех дети. Их очень жалко всех, что они в такой ситуации оказались. Хочется, чтобы жизнь, конечно, наладилась. И все было хорошо. Фотографировала дочке. Показать, как у нас тут. Ну, все-таки готовятся к празднику. А как-то, наверное, хотят немножко отвлечься, разрядиться. Но настроение, я думаю, у всех не очень.